Директора теплопостачання міста Одеса Івана Донченка оштрафували за невиплату зарплат співробітникам підприємства. Тепловики поскаржилися в обласний антимонопольний комітет, що з лютого 2019 року їм не виплачують гроші. Комітет передав звернення до мерії з проханням розібратися в ситуації. Під час роботи інспекції виявилося, що директор порушив закон про оплату праці. На Донченко склали адмінпротокол, до нього застосували санкції. Керівника чекає штраф розміром від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Тобто від 510 до 1700 гривень. Після скандалу тепловикам усе ж виплатили зарплату. Нам поступила корективна жалоба від сотрудників, і, відповідно, вона офіційно зайшла, згідно закону України про звернення громадян. Ми її розглянули. Ну, тобто, у сотрудників була, я так розумію, позиция того, что это монополист, поэтому они решили к нам обратиться, но вопрос не касается нашей деятельности. И, соответственно, антимонопольный комитет, отделение в городе Одесса этим вопросом не занимается. Так как у нас четко регламентировано взаимоотношение между органами государственными и органами местного самоуправления, мы переслали данный документ для работы и, соответственно, реагирования контролирующему органу, это в горсовет.